На Черкащині помолодшало безпліддя. Відтак вік тих, хто не може завагітніти, поступово знижується із 40 до 30 річних. Та й самі хвороби зараз у занедбаному стані. А все через пізнє виявлення. Про це повідомили лікарі-гінекологи на медичній конференції «Актуальні питання репродуктивного здоров'я». Серед головних причин безпліддя – переважно ендокринні розлади, захворювання щитовидної системи та порушення репродуктивних функцій у жінок через вік. Почастішали випадки і чоловічого безпліддя. Проте, констатують медики, завдяки інтернету людство більш ознайомлене із причинами хвороб. Та й самі методи лікування значно просунулися уперед. Вже в меншій мірі спостерігається динаміка, коли пацієнт десь 10, 20, 30 років ходить по лікарях, всі начебто кажуть, що у вас все гаразд і не направляють далі по етапу. На даний момент лікарі вже безпосередньо знають, що в першу чергу потрібно приділяти увагу не лише жінці, але й чоловікові. Тобто набагато частіше рекомендують при плануванні вагітності здати чоловікам спермограму. Пацієнтки частіше почали звертатися, тому що, по-перше, змінилися трошки підходи онколога до планування вагітності у пацієнток, які перенесли злоякісне захворювання в більш такому лояльному вже плані. Пацієнтки навіть з раком молочної залози можуть зараз стати мамами, раніше їм це забороняли, розумієте? За рахунок того, що є у нас досить поширена мережа кабінетів УЗІ з вагінальними датчиками, можна виявити дійсно пухлину яєчника на рівні, коли папілярне розростання в капсулі, і це стадія 1А, і провести хірургічне лікування органозберігаючи такій жінці навіть при рак яєчника.